17 листопада у власному господарстві під час розбору аварійного недіючого житлового будинку під завалами опинився громадянин Микола 1952 року народження. На місце виклику після повідомлення про нещасний випадок одразу виїхав черговий підрозділ рятувальників 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники за допомогою пневмоподушки, піднявши дерев'яні конструкції будинку, звільнили нижні кінцівки чоловіка. А далі за допомогою бензореза, розрізавши дерев'яні балки, звільнили ділянку таза потерпілого. Після чого чоловіка одразу передали працівникам швидкої медичної допомоги, та його було доправлено в Гощанську центральну районну лікарню.